На виставці представили роботи 55 митців Карпатського регіону, серед яких і твори мукачівців. У урочистому відкритті експозиції взяли участь і науковці, краєзнавці, мистецтвознавці і представники місцевої влади. Приїхав і генеральний консул Угорщини в Ужгороді. Ця виставка уже проходила в Ужгороді, Берегові, Виноградові, а зараз її привезли до Мукачева. Цей проект таким чином пов'язує дві культури – угорську та українську. Тема виставки – Свята Богородиця. Митці показували своє бачення не тільки через картини, а через графіку, ліпку та міні-скульптури. Відсьогодні на огляд мукачівців та гостей міста представили творчість митців, виконана у різних жанрах та стилях, однак на одну тему – образ Богородиці. Під час урочистого відкриття виставки молитвою до Пречистої Діви благословення усім попросив Антал Майник, єпископ-ординарій Мукачівської дієцезії Римо-католицької церкви. Славенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, моли за нас грішних, нині і годину смерті нашої. Амінь. Після офіційного відкриття виставки шанувальники мистецтва переглянули представлені творчі роботи і мали можливість поспілкуватися із її організаторами. Кожен художник може виразити себе, як він бачить цю тему, як він її виражає в різних жанрах. Цим цікаво. Тут і скульптура, і ліпка, і малювання і олівцем, і фарбами. Цікаво. Дуже подобається, дуже гарні картини. Виставка, що, за словами організаторів, уособлює безмежну любов, добро і ласку, діятиме в Мукачівському історичному музеї до 6 серпня. Її варто відвідати тим, хто цікавиться сакральним мистецтвом.